І тут я максимально попрошу уваги пана Камальчука, до нього буде таке точкове запитання. Отже, цього тижня вперше в історії Польщі під час протестів відбувся так званий штурм костелів. Ну а в парламенті точилися запеклі суперечки, і все це через так званий антиабортивний закон. Верховний суд Польщі визнав неконституційним положення закону про аборти, який дозволяє переривати вагітність, тут важливий момент, у випадку вироджених влад плода. Так от, бо це, як пояснюють судді, суперечить закріпленому у Конституції обов'язку захищати життя. Таке рішення жваво обговорюють і за кордонами Польщі, не виняток і Україна. Ну і народний депутат від фракції «Слуга народу», зараз присутній Юрій Камельчук, виступив на підтримку заборони абортів і зробив несподіване, як на мене, порівняння. Яке саме, пане Камельчук, зараз нагадаємо. Заборону абортів підтримуєте? Звичайно. Тому що це, на мій погляд, по моїм переконанням, це як не крути вбивство. А якщо це не запланована вагітність або не бажана, якщо жінка не готова до того, аби народжувати цю або дитину? Або зґвалтована була. Будь-яку причину, в принципі, можна пережити. Але от чи навпаки потім усвідомлення того, що у тебе могла бути дитина і ти її своїми же ж руками вбила, навряд чи. Для мене це приблизно десь з того самого рівня, як дозволити проституцію. Ну, бачите, пане Камельчук, ви, спілкуючись із Гусаревою і Лірчуком, зробили дещо інше порівняння, а я натомість запропоную інше. Кілька місяців тому в ефірі телеканалу ТФОП-Інфо, це було включення до Варшави, мене розпитували про скандал із сурогатним материнством в Україні. Пригадуєте такий? На жаль, я не чув про ініціативу пана Камельчука щодо цього явища. Ну, а от як громадянське суспільство Польщі вже говорить слово про аборти, про це відомо. Зокрема, прем'єр Моравєцький вже відмовився публікувати цей закон в урядовому віснику, а відтак він не набуває чинності, ну і заявив про готовність до компромісів. Тому питання, чи точно це справа законодавців, або може це трохи не їхня парафія? Прошу. Якщо це питання до мене, це до вас. Ви точно в цивілізованій країні живемо? Чи ми живемо в цивілізованій країні? Чи це питання законодавця вирішувати, чи робити жінці аборти? Чи ми в цивілізованій країні живемо? Давайте так, 50 на 50. Чи питання законодавця, якщо це стосується несвідомого рішення жінки, чоловіка чи сім'ї, це питання законодавця. Моя особиста з цього приводу думка. І все, я не претендую на кінцеву якусь думку. З іншого боку, ми ж говоримо про захист життя, якщо вчені, в тому числі, насамперед, точніше, медики, говорять, що життя зароджується дуже рано. Я не буду зараз називати точно, на якому там тижні чи на якому дні там вже є усвідомлене життя. Я підтримую тієї думки, що треба ставитися до нього дуже обережно і цінувати кожну можливість зберегти це життя. І, власне, те, про що я говорив, що будь-яку причину, з якої сталася вагітність, можна пропрацювати, за винятком медичних протипоказань, які можуть нашкодити жінці, призвести до смерті, і за винятком інших причин. А ці причини якраз треба тоді сідати, обговорювати і вирішувати. Так. Можна, да? Так, так. Ви направду говорили зі зґвалтованими жінками? Так. Ви насправді вважаєте, що народний депутат може вирішувати, як їй чинити, так чи не інакше? Я пане Юрію, я не знаю, що ви мали на увазі, але слова такі. А що ви мали на увазі? От направду, як законодавець може вирішувати, що робити конкретній людині? Законодавець ви тут з євробляхами не можете розібратися, а з абортами хочете лад навести? Я вам відповім. Якщо це, звичайно, дуже складно і майже неможливо в теперішніх умовах усвідомленості нашого суспільства, я маю на увазі саме в Україні, але якби можна було підняти рівень свідомості будь-якого громадянина і будь-якої жінки до, в першу чергу, цінування того, що з'явилося нове життя, ми мали би зовсім іншу дискусію. Слухайте, я розумію, зараз ми договоримося, що всі заходи і контрацепції треба заборонити, тому що потрібно мати максимум життя. Ні, це зовсім забирати. Інакше. Ну, бачите. Контрацепція, вона передбачає, що ви ще нічого не зачали. Ви не створили те, що вже має свідомість. Я говорю про те, коли є свідомість, пане Юрію, і ми за власним бажанням її знищуємо. Хвилина вже закінчилась, Юрію, твоя хвилина і ваша хвилина, пані Шелях, у вас був калейдоскоп емоцій, так, ви намагалися його приховувати, але не завжди виходило. Можна я скажу, як жінка, мені б дуже хотілося, щоб
саме я приймала рішення, як мені розпоряджатися своїм тілом, Юрію, як мені розпоряджатися своїм здоров'ям і, якщо хочете, своїм життям. Мотиви можуть бути різні, етичні, релігійні, ще якісь, але тільки я приймаю рішення, що мені робити. Так, справилася навіть швидше, ніж Корнієнко. Я додам, я це говорив попереднього разу, завжди буде приймати рішення сама людина, сама жінка в даному випадку, завжди. Буде такий закон чи не буде такого закону. І я говорив не про присутність законодавства і можливість регулювати це, а швидше про усвідомленість людей, що вони роблять, коли вони позбавляють себе ж можливості мати поруч живу дитину.